Наша історія в цих альбомах і багато записів, звичайно, які сьогодні, вони сьогодні не присутні, але вони є, їх багато. Русалці на сьогодні виповнилося 65 років. Це, я вам скажу, дуже солідний вік. Дуже багато чого було і відбулося з нами і з колективом. Хочу сказати, що «Русалка» була заснована українцями, які залишилися тут після Другої світової війни. І вони були, ну, якось відділені від України за залізним завісою і не мали змоги спілкуватися ні з українцями, ні з родинами, з сім'ями. Тому вони вирішили тут створити і спілку українців, і на базі спілки українців українську танцювальну спочатку групу, а потім і згодом ансамбль пісні та танців. Бо вони хотіли зберегти оці краплини тих традицій і тої культури української, щоб передати своїм дітям, своїм нащадкам, які вже народилися тут, в Нідерландах. Тому тут просто ціла історія і цілий архів. Якщо ми подивимося на це все, тут люди, які починали це все, які починали це в 55-му році. Коли це все починалося з українцями, а згодом сюди прийшли і голландці, і їм сподобалася українська культура, і вони почали танцювати наші танці і співати наші пісні. Це взагалі, я вважаю, що це унікально, коли іноземці співають українською мовою. Ми віримо, що нам вдалося внести різноманіття в життя міста Хенгело, передати колорит. І нам дуже приємно бачити наших гостей на святі.